У Луцьку упродовж дня знову надходили повідомлення про замінування шкіл. Відомо про заклади номер 9 та номер 10. Згодом повідомили про таку ж ситуацію у ліцеях номер 25 та номер 23. Такі ж повідомлення отримали і школи номер 15, 17, 18 та номер 1. Усіх присутніх евакуювали з приміщень і провели ретельну перевірку. За інформацією начальника міського департаменту освіти Віталія Бондара, загалом повідомили про небезпеку в 11 навчальних закладах. Через це скасували навчання для учнів першої зміни. Зрештою, як і попередні рази, нічого небезпечного не виявили.